Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини у студії Анастасія Чечко. У будинку на проспекті Злуки, 19, на першому поверсі обвалилась частина зовнішньої капітальної стіни. Площа обвалу 2,5 на 3 метри. Про це нам повідомила мешканка п'ятиповерхівки Катерина Дубик. Наша знімальна група побувала на місці виникнення обвалу. Наш будинок обвалюється знизу. Дівчата писали звернення, коли мешканці гуртожитку підписувались до начальника комсервісу на Вірусюка. Вірусюк мав подати вище то звернення. Вони 2 роки тому захляпали. Просто йде грибок. Вони захляпали і так воно стоїть. Але то треба наново підмурувати, тому що дим валиться так, як в Львові, і туди погинуть люди. Балансоутримувач будинку на проспекті Злуки, 19, приватне підприємство «Тернопількомсервіс». Його директор Юрій Вересюк повідомив, що мешканці звернулися до нього з листом 22 січня цього року. Цього ж дня він письмово повідомив про проблему профільного заступника міського голови Владислава Стамковського та керівника міського управління житлово-комунального господарства Олега Соколовського. Коментар міської ради і репортаж з місця події у наступному випуску новин о 17-й годині. Новий металевий міст збудують у селі Лисівці Заліщицького району. Таке рішення прийняли на виїзній нараді представники Служби автомобільних доріг області та жителі села, повідомив начальник обласної служби автомобільних доріг Богдан Юлик. За його словами, міст, який обвалився 13 лютого, знесуть. Присутні проєктанти, представники підрядної організації «Трансмост», які запропонували влаштувати металеву конструкцію, металевий міст. Ця конструкція набагато швидше влаштується. Орієнтовно термін будівництва цього металевого моста буде тривати близько 3 місяців. Від сьогоднішнього часу, це враховуючи проєктні роботи, геологію і монтаж самого моста. Міст станом на сьогодні мій вже готовий. Тобто ми знайшли вже готовий міст, міст складений, його залишається тільки змонтувати. Але для того, щоб його змонтувати, потрібно провести геологію, розібрати частину цього моста. В минулому році теж ми обстежили цей міст, зафіксували деформації. Тут несуча плита прогнулася від руху великотонажних транспортних засобів. І ми цю сторону, яка мала деформації, закрили для проїзду. Біля моста були влаштовані дорожні знаки, які обмежують рух великотонажних транспортних засобів. Проте ігнорували знаками, їздили по частині дороги, яка не закрита була для проїзду. В результаті вібрації частина моста зруйнувалася. Дискомфорт, звичайно, є, бо як би не було, міст з'єднував Борщівський і Заліщицький район. Тут курсувало багато автобусів, на зараз автобуси вже практично не їздять ніякі, так що люди себе в дечому мусять обмежувати. 13 лютого у селі Лисівці Заліщицького району на ділянці дороги регіонального значення Р-24 Татарів-Косів-Коломия обвалився міст. Тоді нам про це повідомив черговий обласного управління з питань цивільного захисту населення Василь Трач. Рух через міст у Лисівцях перекрили, транспорт рухається в об'їзд. Карту об'їзду, яку ви зараз бачите на своїх екранах, можна також знайти на нашій фейсбук-сторінці UA Тернопіль. Сьогодні у Кременці стартував 4-й міжнародний зимовий чемпіонат бригад екстреної медичної допомоги «Кременецьке медичне раллі». О 10-й годині відкрили чемпіонат. У ньому беруть участь 34 команди з усіх регіонів України, 2 команди з Польщі і 1 з Литви. Тернопільську область представляє 2 команди – фахова бригада швидкої та студентська з Тернопільського медичного університету. Впродовж дня у Кременці відбуватиметься всеукраїнська науково-практична конференція «Екстрена медична допомога в надзвичайних умовах». Змагання розпочнуть о 20-й годині. Нічне конкурсне завдання триватиме до півночі. Про його умови учасники дізнаються після старту змагань, розповіла начальник відділу надання медичної допомоги Управління охорони здоров'я області Тетяна Скарлош.
Мета даного заходу – це удосконалення надання екстреної медичної та домедичної допомоги населенню України саме в зимовий час. Тому що є специфіка надання медичної, домедичної допомоги бригадами екстреної медичної допомоги, які фактично стикаються перші з проблемою, смертю і так далі, саме в зимовий час. Конкурсні завдання змагань розробляє група фахівців, склад якої затверджує голова правління Всеукраїнської громадської організації «Всеукраїнська рада реанімації» та екстреної медичної допомоги. Ця суддівська колегія надзвичайно велика і надзвичайно професійні судді, які безпосередньо можуть оцінити надання як теоретичної підготовки, і так і надання медичної допомоги. Конкурсні завдання, вони настільки реально наближені до реального життя. Симуляція клінічної картини, симуляція подій, аварій. Завершиться чемпіонат 23 лютого. Переможців оголосять о 21-й годині. Освітню програму «Школа молодіжних лідерів громад» репрезентували у Тернополі. За словами керівника громадського об'єднання «Освітньо-аналітичний центр розвитку громад» Максима Черкашина, у школі готуватимуть фахівців, які володіють навиками роботи з молоддю і зможуть відповідати за реалізацію молодіжної політики в об'єднаних громадах. Всього планують набрати 20 слухачів школи, курс навчання – 8 місяців. Слухачі школи отримують сертифікати недержавного зразка, бюджет освітньої програми – 15 тисяч євро, повідомив керівник громадської організації «Освітньо-аналітичний центр розвитку громад» Максим Черкашин. Освітня програма складатиметься з 3 сесій. Між сесіями учасники будуть виконувати різноманітні практичні завдання. Це проводити тренінги, реалізовувати проекти. Окрім того, в кінцевому результаті кожен з учасників розробить проект стратегії розвитку молоді власної громади, а також ми оновимо і підготуємо довідник для роботи з молоддю в громадах. Учасниками даного проекту саме цьогоріч зможуть бути представники об'єднаних громад зі всієї України, тому що минулого року було лише 8 областей заходу України. На репрезентації перебували наші кореспонденти, тож більше про це у наступному випуску, а також на нашій фейсбук-сторінці UA Тернопіль. Посилання ви зараз бачите на своїх екранах. І далі про спорт. Турнір з міні-футболу, присвячений Дню пам'яті Героїв Небесної Сотні, сьогодні розпочався у Тернополі в спорткомплексі «Політехнік». Участь у змаганнях беруть 12 команд. Це команди 44-ї артилерійської бригади, Нацгвардії, козаків, громадських організацій і команди студентів-іноземців. Тарас Бурак розповість більше. Першими зіграли команди громадських організацій «Свобода» та «Національний корпус». Матч завершився з рахунком 2-2. Пропустили два швидкі м'ячі, але по ходу гри зуміли відігратися на вольових якостях, продемонстрували характер, здійснили камбек. Враження хороші, могли бути ще краще, адже нам не вистачило буквально кілька хвилин тайму, щоб дотиснути суперника і вирвати перемогу. Суперник був доволі достойний такого результату. Могли виграти, могли зробити 3-2. Були деякі помилки і в нас, і в них, тому результат по грі. Другими на поле вийшли команди 44-та артилерійська бригада та Віго з острова Тернопільського району. У цьому поєдинку армійці поступили супернику з рахунком 0-5. Перший раз граємо не зіграні. Команда, видно, що суперники зіграні були, грали нас по ширині поля, нас ніколи такого не граємо, маленький спортзал, не привикли до такого великого. Гра була непогана, в принципі, трошки суперник такий був, чуть не організований, але все одно хлопці старалися. Але в нас трошки клас, напевно, щоб поліпше, і ми тому і виграли. 12 команд змагаються за ось цей перехідний кубок, який розігрують у турнірі з 2013 року. Відбір команд до участі у турнірі проводили за двома критеріями, каже співорганізатор турніру Володимир Мосейко. В першу чергу ми відібрали ті команди, які зайняли там того року перше, друге, третє, четверте місце. І далі, згідно вже заявок, які от «Свобода» подала того року, вони ще не приймали тут. Національний корпус подав заявку, не приймали. Ну, так як турнір називається «В єдності наша сила», усі ми козацького роду, то хотілося тут залучити більше верст населення. Тарас Бурак, Юрій Багрій, новини. Турнір з міні-футболу проводять 10 років поспіль. Раніше він називався «Кубок Святого Миколая» і вже впродовж 4 років його присвячують Дню пам'яті Героїв Небесної Сотні, повідомив співорганізатор турніру Володимир Мосейко.
І на завершення про погоду. Сьогодні на Тернопільщині хмарно. З проясненнями впродовж дня можливі короткочасні дощі. Вітер північно-західний 5-8 метрів за секунду. Температура повітря сягатиме 4-6 градусів вище нуля, повідомила синоптик обласного гідрометцентру Оксана Озимків. За її словами, плюсова температура на Тернопільщині протримається ще сьогодні і завтра. У вихідні позначки термометрів знизяться до мінусової температури. І на цьому у мене все. З оновленим випуском новин о 17-й годині вас чекатиме Богдана Сарабун. Я ж прощаюся з вами до завтра, бажаю вдалого завершення дня і до зустрічі в ефірі.